Зустріч однокласників закінчилася трагедією. За загадкових обставин вбили чоловіка, працівника СБУ. Довкола було сотні людей, однак ніхто нічого не бачив. Свідетелі були, ніхто нічого не говорить. По допомогу ясновидців звернулися дві жінки, які зараз ворогують. Одна з них втратила брата, чоловіка іншої звинуватили у його смерті. Він невиновний. Получилось так, що чоловіка закрили і зробили винуватим. Що сталося насправді? Хто вбив працівника СБУ? Це пов'язано з його професійною діяльністю? Чи в злочинців були інші мотиви? Невже за ґратами опинилася невинна людина? Он защищал жену. Жена беременная. Юрий идет. Один, но сзади, на определенном расстоянии, за ним все-таки кто-то шел. Мужчина. У меня идет два тут человека, Рома. Вот тут два. У меня два человека идут, потому что слышно топот. Ну, вот, топтание двух. Ой, подожди. Он упал навзничь. Его еще кто-то переворачивал. Переворачивал мужчину. Он был еще жив. В прошлом было что-то. В одной из прошлых жизней. Это карма, понимаете? Он убил в прошлой жизни. Это кармическая случайность, это карма. Сейчас посмотрим. Но здесь какая-то потасовка была. Згідно з матеріалами справи, саме тут, на узбіччі паркової доріжки, у ніч з 27 на 28 червня 2009 року знайшли закривавленого та непритомного Юрія. Драка почалась не здесь. От це літо було, похоже, коли от це произошло здесь, так? Да? Да. І у вас какой-то праздник був? У вас? День рождения. Но до этого у вас тоже что-то же происходило. У вас такое свадебное платье было красиво. Ну, да. То есть свадьба была тоже? Свадьба была у нас в начале червня, а це все случилось в кінці. То есть в один и тот же месяц все произошло? Подружжя було щасливим всього три тижні. Далі розпочався суцільний жах. Ігоря звинуватили у вбивстві. Віта стала дружиною злочинця. Чоловіка посадили за грати. Вона залишилася з маленькою дитиною на руках. Подержіть поки карти. Я вас попрошу, откройте карту мне, несколько карт. Вот достаньте ее. Смотрите, Виктория, карта влюбленных. Как зовут этого Игорь. Мужчину? Игорь, да? Он вас очень любит. Карта влюбленных говорит о том, что встреча произошла как бы случайно. Это не было какое-то... Ну, все было случайно. Просто подружка була і приходить мимо мальчик. Він да. Її знайомий був. Вона каже, це давай познайомлю. Так познайомлю, звичайно. Музика і люди. Вот, когда произошли страшные события, тоже была музыка. Юрий слышал музыку. И при вашем знакомстве тоже была музыка. Да, ми познайомились на дискотеці. Віта зустріла свого майбутнього чоловіка, коли їй було 18. Йому 20. За два роки пара побралася. А у вас є його фотографія? У мене є з дитям. З ребеночком, дайте мені, пожалуйста. Папа общається з ним? Ну, звісно, так. Да. А скажіть, у вас вот машина какая-то йде така, він працював ким у вас? Водителем. За фахом Ігор юрист. З такою освітою в маленькому селищі знайти роботу за спеціальністю важко. Тож чоловік, як і його батько, працював водієм швидкої допомоги. Він якісь ігрушки для своєї дочки робить, так? І чому-то я слышу слова, що він знає, що він скоро вийде, так? Він говорить об этом. Він надіється на те, що він скоро вийде. А що він робить? З чого? На день рождения їй подарує. Для сімгномики. Вот, видите, она Белоснежка, да? Он ее считает Белоснежкой. Донька Игоря Даша свой третий день народження святкувала без батька. На той час він уже був за ґратами, проте зумів передати дитині з в'язниці подарунок. Сім гномиків, які сам зліпив з хліба і розфарбував. Внучка, Дашенька, вони їздять на
на свідання до папи, весь час говорить, і тільки про мову, тільки про папу. Папа її на санках возив, от, поїде до папи, папа мій. Ну, весь час тільки одна мова про папу. Мені кажеться, що вона папу більше любить, ніж маму. Ви його сюди затащили, да, виходить? Ну, він не хотів йти. Ну, просто не хотів, не знаю, може, якесь предчувствие щось було, але він скорее просто всего... не хотів, да. От, скоріше всього, у нього було предчувствие, що щось нехороше може відбутися. Віта святкувала своє 20-ліття вдома. Ввечері запланувала зустрітися з подругою. І попросила чоловіка піти з нею до кав'ярні на літній майданчик. В такий день відмовити дружині він не міг. Ліля, скажіть, будь ласка, ваш брат приїхав сюди, по-моєму, або зустріч випускників, якийсь праздник тут же був. Я вам скажу одно. Він сидить із-за того, сейчас, що у нього дуже вспыльчивий характер. Так, да, трохи є. Не все время какой-то такой предмет, после удара его просто не стало. Брата ударили чем-то таким очень-очень тяжелым. Удар был действительно. Удары по голове Юрию наносились тупым предметом, но каким именно, следствием не было установлено. На месте преступления ничего похожего на орудие убийства также не было найдено. Одну секундочку. Одну секунду. Стекло. Круглое. Здесь еще какое-то стекло. Кругляшка какая-то. Просто валяется в траве. Жалко, что здесь снег. Я бы, может быть, оно до сих пор еще где-то здесь есть. А не очки это случайно? Прямое стекло ровненько идет, да? Может быть, и очки. А ваш муж носит очки? Я говорила, что очки нашли. Ну, чьи вони? Вони не установили, чьи це очки. Тому що не Юра очки не носив, не мій чоловік очки не носили. Вполне можливо, очки виронили в драці, і вони принадлежали комусь, хто напав на Юрія. Но правоохранители не обратили внимания на эту улику. Йде картинка. Юрій посвітлеє же, а ваш муж вот, темненький. Вот, між ними, вот як жінка з длинним худим волосом, чорним, щось произошло? Чувствую драку. Конфлікт був за чорноволосої дівчини, але і за вас він пройшов, похоже, так? Ну, виходить, так, да. Неймовірно. То конфлікт між чоловіками так і був, і виник він через дружину Ігоря Віту? Невже все сталося через ревнощі? Конфлікт почався не тут. Я зараз хочу вияснити, де він почався. Ну, там, на дискотеці між ними, так? Да? Нужно пройтись ще. Лілечка, пойдемте. Зараз ми узнаємо. Еще цветомузыка была, потому что мигание огней видно было. Давайте туда пройдем. Я хочу туда зайти. Это возможно? Саме сюди, на дискотеку разом з колишніми однокласниками, того фатального вечора прийшов Юрій Новицький, який за кілька годин помер від травм у кареті швидкої допомоги. І саме тут святкував день народження дружини Ігор Бігоцький, який за 3 роки опиниться у в'язниці, звинувачений у вбивстві Юрія. Це було після 12 часов ночі. Я не пам'ятаю, з ким зайшов Новицький. Ви на нього обратили? Так, да, ну, не місний, парень здоровий, ну, знаєте, молодежь єсть молодежь. Дружина засудженого впевнена, її чоловік невинен. Проте її свідчення суд до уваги не взяв. Тому жінка й звернулася до ясновидців, щоб вони, як незалежні експерти, за допомогою своїх надзвичайних здібностей відчули, що саме трапилося на літньому майданчику тієї ночі. Щоб налаштуватися ясновидцям, знадобилося 3 години. На вулиці тим часом уже майже стемніло. Я думаю, здесь небольшая стычка була. Чоловік подошел. І йде картинка, що він рядом з вами ще хтось був. Дівчатки були. Віта танцювала. Її чоловік стояв неподалік і дивився на дружину. Вони були тут компанією, а Юрій, він прийшов откуда-то оттуда. Так, да, він з тої сторони йшов. Він хотів пройти. І він отко пішов, руки в кармани, молодіж танцює, він, знаєте, ледокол. Пошел от копуку. Ну, похоже, он зацепил Виту. Он проходит, цепляет эту подружку. У них какой-то короткий диалог, а тут Вита под рукой. Он ее просто сильно толкает, но абсолютно случайно. А Игорь
очень-очень рьяно на это отреагировал. Мы танцевали в кругу. Юра хотел между нами пройти. И он так просто там, может, он не хотел меня ударить, но так получилось, что меня ударил. Он мужчина был крупный, он не хотел. Чисто по случайности он ее оттолкнул. И у меня чувство, что вот ваш муж как кинулся вот так вас защищать. Он защищал жену. Жена беременная. Віта була на п'ятому місяці вагітності. Можливо, в такому стані жінці слід було сидіти вдома, проте сталося інакше. Тож не дивно, що чоловік так відреагував на поведінку незнайомця. Сказав, вийдемо, давай, підемо. Вони спокійно йшли, але впереді йшов високий. Юра. Це впереді йшов високий, світлий. Ось так я бачу картину. Я вже їх побачив, коли виходили на виход. Хто перший виходив? Новицький. Він так само, як і виходив, руки в кармани. Потихеньку вони вийшли. Я ще обратив увагу, що він вийшов перший. Не обратили увагу, були якісь тілесні на ньому? Ні, ні. Вони виходили. Ні крові не було, нічого. Ну, то молодь знає на дискотеці, як ми дежурили. Хто буде, наприклад, зробить драку, то ми їх гарненько виставляємо на вулицю. Далі розбиратися. Так, да, далі розбиратися. Да. Пойдемо, вам покажу. І вони повернули у цю сторону. Повернули цю сторону. Куди вони пішли? Сюди. Повернули за угол. Угу. У цю сторону. Пішли в ту сторону, так? Да? Сюди. Я залишився тут. А? Кілька свідків бачили, як чоловіки виходили з дискотеки. Жодного натяку на бійку чи агресію не було. Ну, я думаю, ми тут не розберемося. Нам треба вийти на вулицю. Тут я не бачу картини того, що відбувалося далі. Так, енергетика двох мужчин. Вода. Я теж не бачу, щоб вони проходили мимо води. І тут ще толкотня, вона тут продовжилась. Я не бачила, як вони виходили. Віта залишилася в приміщенні. Коли через певний час чоловік не повернувся, пішла його шукати. От тут, де стоїть Ельміра, стояв ваш супруг. А Юра, виходить, стояв як-то вот так вот. Я понимаю, почему у Игоря руки в крови. Он ударил погибшего Юрия, пошла кровь. На одежі кров була. Бризги маленькі були. Ці краплі крові на одязі Ігоря і стали головним доказом його вини. Проте невже непорозуміння на цьому не завершилося, і Вітин чоловік завдав Юрію травм, через які той за кілька годин помер. По результатам судебно-медицинской экспертизы, Юрия били по голове тупым предметом. Но когда мужчины выходили из помещения дискотеки, никто из них, по словам свидетелей, ничего похожего в руках не имел. На месте преступления тоже ничего не нашли. Когда Игорь вернулся на дискотеку, у него с собой также ничего не было. Я все время слышу их разговор. А ваш муж говорит, чтобы он извинился перед вами. Я вышла, да. И они меня побачили, что я подошла. И Юра попросил меня прощения. Каже, девушка, извиняюсь, и пішов. Что дальше было? Вы вдвоем с мужем пошли, по-моему, обратно. А Юра, он расстроился. И он пошел вот туда, вот куда мы шли. Илья, скажите, сколько времени прошло с того момента, как они вдвоем вышли, и потом Игорь вернулся? 5-7 минут. Я еще обратил внимание, Беговский был одетый в белая футболка, светло такие белые джинсы. И он как зашел, у него была такая крапелька крови тут на лобу. Я ще тако подивився. Він в той одежді, да, в которой... Так, який вийшов, такий зайшов. Ну, його була тут часточка крові. Скажіть, а Новицький не возвращався? Ні, а Новицький вже потім не заходив. Когда Юрія Новицького нашли без сознания на дороге, он лежал в луже крові. Если бы удар по голове ему наносил Игорь, на нем было бы значительно больше биологических следов погибшего. Какие-то люди стоят. Люди видели, как они разошлись, правильно? Да. Да, я думаю, люди видели. Людей было много. Мы стояли, люди. Я подошла. Люди вокруг стояли, это все бачили. Того дня на дискотеці було кілька сотень людей. Багато з них стали свідками конфлікту. Він попросив вибачення і пішов. Ну, нормально пішов. Тобто, ну, там не то, що там єлі-єлі йшов. Mm-hmm. Це ще Новицький. Як Беговський, так. Да. І що ми бачили, що Ігор пішов з нами на дискотеку, і він що... Ніде не отлучався? Так, да, що ніде не отлучався, не виходив там, що не, ну, не остався там з ним, там нічого. А скажіть, Віта, ви бумагу писали якусь? Так, да, ми вирішили піти в міліцію написати заявлення. Того вечора Віта з чоловіком пішли у райвідділок писати заяву про інцидент.
Дізнавшись, що Юрій – працівник СБУ, молода пара боялася, що маючи певні повноваження, той зможе якось їм нашкодити. Якщо людина робить в СБУ, ми знали просто, які могли після того бути послідства. Прийшли в міліцію написати заяву. Нас розпитали, що, як случилось. Її вже допитували нас по різних кабінетах. Допитали, мене все написали на листку, все записали і мене відпустили. А чоловіка я не бачила. Його вже забрали і все. Вже тієї ночі Ігоря затримали як головного підозрюваного. На той момент Юрій був уже мертвий. На другий день, мабуть, зранку або в день десь ми вже знали, що він помер. А чоловік мені взагалі дізнався десь вже через день чи на третій день, що Новицький мертвий. Після драки вони не зустрічалися, не пересікалися, я їх не бачу. А він з ним не пішов, не повернувся? Він же від вас не відходив? Бачили, друзі, знайомі бачили, як ми верталися, ми постійно були вдвоєм. Він нікуди від мене не відходив. От вони поругались. А і люди, може, подумали, що він мог це зробити. Просто всі бачили одну драку. А що далі було, ніхто нічого не бачив. Я вважаю, що потрібно пройти туди і дивитися. І дивитися, тому що я тут не уверен. Я хочу дійти до по слідам Юрія пройтись. Люди стояли і от там, от, коли він проходив. Там жіноча вбиральня. А ще це місце куріння підлітків. После того, как экстрасенсы почувствовали, что были свидетели того, как уходил убитый с дискотеки, мы начали их искать. И нашли. Две девочки тут стояли. Тут туалет женский, там мужский. Ну, они тут курили, потом чуть дальше сховались. Какого возраста девушки? Ну, по 21, по 18, десь так. Юрий идет один, но сзади... На определенном расстоянии за ним все-таки кто-то шел. Мужчина. Но у меня почему-то пришли лица подростков каких-то, мальчиков. И мужчина. Мужчина темный у тебя идет? Да. Примерно такого же роста, вот как Юрий. Про що говорять ясновидці? Яких людей вони бачать? І чи причетні вони до смерті Юрія? Ой, подожди. Мені зараз, розумієш, йде інформація. Он упав навзничь. Но потом его нашли лицом вверх. Его еще кто-то переворачивал. Переворачивал мужчину. Перевернул. Посмотрел, жив, не жив. На тот момент Юрий, он был еще жив. Он еще был жив. Человек испугался, он сел в машину и уехал. Из перепуга. Чоловік, який знайшов Юрія, його друг дитинства. Автівкою вони з дружиною поверталися з тієї ж дискотеки і побачили, що на доріжці лежить якийсь молодик. Він був ще живий. Я вийшов з машини, я ще так жінки сказав, кажу, вже кажу, наверное, догрались до приводу, вже кось кажу, вбили. Він лежав на землі, я просто подивився, пощупав, що є пульс. От, сам жінку я не втягнув в його машину, тому що я в міліцію бігав, заїхав в міліцію, чи в обчистині. Швидка прибула на місце за кілька хвилин, проте врятувати чоловіка не вдалося. Первоначально прибывшие на место преступления работники скорой медицинской помощи в своем заключении указали, что у мужчины открытая черепно-мозговая травма. Но эксперт в суде это заключение опроверг, ссылаясь на некомпетентность медиков. По результатам судмедэкспертизы Юрий умер от асфиксии. Закрытие дыхательных путей кровью вызвано черепно-лицевой травмой. А еще один молодой человек, Юрки такой был. Такое впечатление, что он как это... Шарит по карманам. Я вижу, что один трогает. Ром. Они что-то забрали у меня. Телефон украли, забрали? Даже, да, потому что-то украли, но там как один-двое малолеток. Но не взрослого возраста. Неймовірно, невже кремезного офіцера СБУ забили до смерті двоє підлітків через пограбування? Ну, у меня идет чувство, то ли кусты, то ли крапива, где-то кустарники какие-то росли здесь. Ну, по краю дороги вот были, да. Вот что-то там. Они шушукались. Но мальчики, вот у меня такое чувство, что они все видели. Ну, вот все, что здесь происходило. При избитом до смерти мужчине его мобильный телефон не нашли. Вскоре его обнаружили у местных подростков, которые в момент драки находились неподалеку. Когда избивавшие Юрия люди ушли, подростки украли мобильный телефон из кармана лежащего без сознания мужчины. Ну да, тоді був час, коли цього там побили дядька. Ми йшли сюди із другом. От тут чуть далі стоїмо, дивимось.
А тут кусти були, трава, що тут було? Або так, як зараз? Кусти так само, тут кусти, ну не було видно. Ну і все, ми сюди, там кусти стали. Скільки времени було? З 12 до часу десь так. Дивимося, один дядько такий кілограм, 110. Дух упав. А де впав? Ну, впав де? Чуть там далі. Там далі, да? Да, чуть далі. Да, ось до тут він упав. І вони просто свідчили на суді, і ніхто не бере до уваги їхні покази. Тому що вони кажуть, що вони діти, малі, вони можуть придумати, там, прибрехати. І ти на суді от, ти розказував те, що ти мені зараз розказуєш? Так, да, теж розказую, геть все подряд. То виходить, цієї ночі на Юрія напали? Але хто ці люди? От його нагнали. Сумасшедший удар ззаді, один. І він падає просто навзніч. Його ударили раніше. Какой-то бутылкой, но это еще не все. Я не знаю, знаете, как со злости. Вот удары, видят, что он упал, и как, я не знаю, как пнули его, понимаете? Ногой. Вот чисто со злости. Вот человек уже упал, понимает, что не может оказать никакого сопротивления, и просто пинают. У него рана на голове, лицо? Да, вот я вижу, как у него ручейками стекает просто вот на лицо с затылочной части. Кровь стекает. Эта голова была очень разбитая. От ударов ног должны были остаться какие-то следы. У него на теле даже был след от ступака. То есть вы были где-то метрах 20 да, отсюда, да? Да, так. Так, и что вы видели? Кто сюда пришел? Был бутылкой такой, ну тупым таким, не знаю, что-то такое. Луп и упал, и все, и не говорил. И они начали его там с ног, ту-дух. Били. Вони кажуть, ну все, кров спустили. Все, пішли. І вони пішли в сторону затишки. Його, коли ударили, бутилка не розбилась, так? Ні. А похоже на бутилку від чого? Ну, може, шампанське. У мене йде два тут чоловік, Рома. От тут йде два. Два чоловіка йдуть, тому що слышно топот. Вот эти два чоловіка, які йшли за Юрієм, які напали на нього. Один темноволосий, високого роста, такого телосложения, где-то же как погибший. Я вижу по карте, что у него как бы есть некая растительность на лице. Щетина у него, да, скорее щетина, всего. Он вот не бритый. Вот. У него острый нос, глубоко посаженные глаза. Вот. То есть надбровные дуги какие-то низкие. Но он был в темной рубашке, мне кажется. А я тоже вижу, как в темной одежде. На нем джинсы были и черная какая-то рубаха. И еще я вижу, как он стоял, ее заправлял. Заправляется внутрь. А глаза, по-моему, у него светлые, тебе не кажется? Или серые какие-то, вот что-то такое, но не темные, не карие. Не-не-не, не карие. А вот второй, более круглолицый, вот у меня идет. Мордатый такой, да? И вот это вот эти коротко подстриженные волосы. Волосики такие впереди. Да, русый. И на нем, что на нем было? Была на нем, по-моему, футболка какая-то в обтяжку. И вот что-то рисунок, вот здесь вот какой-то. На футболке. Угу. А джинсы, по-моему, светлые. Светлые такие. Что-то серо-голубое. Ну, возраст примерно от 24 до 27 лет. Нет, сейчас он уже старше. Сейчас старше. Они оба, по-моему, одинаковые. А что это за пацаны, вот эти двое? Ну, то они все с политотдела. Все. А что такое политотдел? Ну, типа там одни авторитеты живут. Это район такой в Черняховье? Да, да, да. Авторитет это в смысле? Это кто-то из детей? Ну, пацанов, типа таких, давай там их бить, там все. Так они бандиты или кто? Ну, они типа того. Бандиты, да? Да. Они приезжали на суд, я злякався на суді, бо вони всі з Черняхова, і я не міг сказати, що це вони. Бо я злякався, думаю, я сказав би, але так само прибили б мене. Моментально. Моментально. Это было решение, знаете, одной секунды. Это не было какое-то запланированное действие. Вот это было решение одной секунды. Это пришло вот так вот, моментным порывом злости, минутный порыв агрессии. Но вот этот темный человек, он, по-моему, был хорошо пьяный. Он был в выпившем состоянии. Ударить хотели. Ударить причинителю это хотели. У меня такое чувство, что, может, поведение не понравилось. Очень нехорошее стечение обстоятельств. Ну, это... Роковое стечение случайных обстоятельств. Свідетелі були, тому що ніхто нічого не говорить. Просто за цю драку, яка була пізніше після потасовки з моїм чоловіком, ніхто нічого ніде не упоминає. Просто всі говорять те, що бачили. Драку з моїм чоловіком і все. А ну-ка, Ельміра, подержи ручку. Можна вашу руку?
Може, його кольцо дати? Есть? Да. Давайте, пожалуйста. Встреча не случайно произошла, видишь? Абсолютно. Он не случайно зацепил вас. Этот конфликт. Не случайно. То есть это стечение обстоятельств, это отработка какой-то кармы идет. Вы знаете, тут, несмотря на то, что как бы эти люди, они между собой не знакомы, да? Вот две линии родственников одних людей и родственники других людей. Просмотри, вот тут вот есть какая-то кармическая, понимаешь? Есть завязка между ними. В прошлом было что-то. В одной из прошлых как бы жизней... Как тут карма, понимаете? Я вижу, что супруг Виктории, он убил в прошлой жизни. Понимаете? Он оказался безнаказанным, а теперь в этой жизни высшие силы сопоставили ситуацию так, что он отвечает за то, что сделал в прошлой жизни. Это кармическая случайность, это карма. Незважаючи на всі зусилля рідних довести непричетність Ігоря Бігоцького, суд вирішив інакше. Вже майже рік він за ґратами. Однак ясновидці відчули, що до смерті Юрія причетні двоє. І є свідки, які знають, як усе відбувалося насправді. Ми будемо далі, да, обращатися в міліцію, щоб переглянули цю справу ще раз, щоб знайшли винних в цій справі, і щоб сиділи наказані люди, а не безневинні. Дивіться у наступній програмі. З власної квартири загадково зникає 8-річна дівчинка. Тіло третьокласниці знаходять наступного дня на околиці міста. Дитину зґвалтували. Бачу трьох чоловіків. Вони прийшли ось звідси. Вони привезли дівчинку сюди на автомобілі. Вона йде цією дорогою. Зараз праворуч. І вона дуже зосереджена. Дитину наче вела якась містична сила. Той день, ніколи раніше такого не було, вона попросила Біблію. Обнаружили на обоях, написано слова «Допоможе нам Бог». І що найжахливіше, коли вона помирала, ви були зовсім поруч.